ofiary stalinizmu i ostatniej wojny. Módlmy się za wszystkich wiernych zmarłych, którzy oddali swe życie za sprawiedliwość, prawa człowieka. Tu przyjeżdżając do Mińska odwiedzam miejsce, w którym są Тут у Мінську я навідую місце невідомих героїв. Часом ми навіть не можемо їх ідентифікувати. Miejsce kaźni wielu narodów. Це місце розстрілу шмат яких народів. І подобно на те, що і тисяч поляків. Chcemy o tej historii rozmawiać, chcemy wspólnie z... Ми хочемо розмовляти про цю історію і разом з білорусами культивувати це місце пам'яті. Nie obwiniamy ani Ні в чим не обвинувачуючи білоруський народ. ponieważ tak jak i my w przeszłości historii byli ofiarami Бо так, як і ми, вони були офярами імперіїв із Заходу і з Усходу, które okupowało nasze які окупували наші території і знищали наші народи.